Дорогі брати та сестри, можемо присідати, всіх радий бачити на цьому місці. От. Всіх вітаю сьогодні на цьому служінні, всіх, хто є, всіх, хто дивиться онлайн. От, нарешті настали гарні часи, і затягнувшися холодна погода закінчилася, і нарешті тепліше трошечки стало на дворі. От, слава Богу. І ми сьогодні з вами будемо, брати та сестри, говорити на таку тему, як результат вірності. Знаєте, це був чудовий місяць, і це був в цьому місяці ми святкували чудові свята. І ви знаєте, Господь неоднократно в Біблії говорить нам про вірність. Говорить нам про вірність. І ви знаєте, давайте будемо чесними, да, як люди, що завжди за нашу вірність ми чогось хочемо. Кожна вірність коштує чогось. Всі зі мною погоджуються чи ні? Знаєте, насправді, казалось би, да, що справжня чиста вірність, вона має, ну, вона має бути безкоштовна. Ми її маємо дарувати тим, кого ми найбільше цінуємо. Але, знаєте, навіть за таку вірність, навіть за чисту вірність ми все одно отримуємо блага. От буквально недавно, я вам розкажу історію маленьку, почнемо з неї. Я зустрів невіруючу людину. Я його навіть не знав. Я, скажімо так, по справам був в одному місці, і там був як пастор, от одягнений як пастор, там все як надо. І ви знаєте, ця людина сама підійшла, почала цікавитися, от, а він військовий. І він каже: пасторе, каже, я хочу вам дещо розказати. Каже, зі мною дещо сталося. От. Я взагалі в церкву поки що ще не ходжу, от, але в Бога вже вірю. Він каже, до війни, коли перед тим, як почалася війна, мені почалися снитися сни про те, що почнеться війна. Каже, ці сни снилися мені, постійно снилися, снилися. Я їх відганяв, відганяв. Я думав, та що це просто сни. Комусь розкажу, з мене там сміються, кажуть, да нічого не буде, все буде нормально, не парся. Він каже, і коли почалася війна, я зрозумів, що до мене говорив Бог. І так сталося, що я опинився в перших рядах, хто пішов захищати Україну. І він каже, ви знаєте, пастор, потім, під час війни, мені сни продовжили снитися. І, але я вже по-іншому до них ставився. Він каже, що одного разу мені приснився сон, і Бог мені чітко сказав, що щось буде з боком моїм, щось в боку може статися. Він каже, я прокинувся зразу наступний ранок і почав шукати, де я можу, є такі в бронежилетах, такі пластини бокові, які захищають з боку тіло. Він каже, я почав шукати, мене почали всі відговорювати, кажуть, там ти втратиш трошки мобільність, тобі треба там як штурмовику нормально рухатися. Але каже, я не дивлячись ні на що, я почув, побачив той сон, здавалось би, це всього лише сон. Я знайшов їх, одягнув, і буквально, каже, тільки одягнув через декілька годин біля нас прильот, і осколок рівно, каже, попав мені в цей бок, рівно в ту пластину. І ви знаєте, він, хоча він не віруюча людина, він вирішив бути вірним Божим словам в його життя і отримав свою нагороду. У кожної вірності, у нашої з вами вірності є результат. І ми сьогодні про нього поговоримо. І перше, про що ми будемо говорити, це вірність у малому, брати та сестри. Вірність у малому. І я хочу прочитати місце Слова Божого, це Матвія, 25 розділ, 23 і 26 вірші. Ви знаєте, багато хто знає цю історію, це історія про те, як один господар або пан дав своїм слугам таланти в різній кількості. І от він просто дав таланти. І от ми знаємо, багато хто читав, він знає завершення цієї історії, а ті, хто не читали, зараз дізнаєтесь. Оце завершення тієї історії. Бо двоє з тих, кому давали, вони примножили ці таланти, а один закопав. І так, 23-й вірш читаємо. Сказав йому пан, гаразд, рабе добрий і вірний,
У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Так він сказав тим, хто був вірний. Сьогодні, якщо ти вірний, брат і сестра, я тобі хочу сказати, що Господь каже тобі, що ти був вірний, над великим тебе поставлю. У малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. А друге, ми читаємо про того, хто не був вірний. І тут написано 26-й вірш. У відповідь його пан сказав йому: злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Ви знаєте, ми сьогодні будемо вчитися, перше, ми будемо вчитися у цих рабів. Ви знаєте, двом із цих рабів, точніше, всім із цих рабів Господь щось дав. І ви знаєте, те маленьке, що у нас у кожного є, це щось, що Господь нам дав. Ми можемо зараз самі себе оцінити. От просто гляньте на себе. Як мінімум, в дзеркалі вже є багато з того, що тобі Господь дав. Господь дав тобі руки, ноги, Господь дав тобі очі, Господь обдарував тебе багато чим. Окрім цього, Він дав тобі ще більше. Він дав ті речі, які ти можеш не помічати. Ви знаєте, зазвичай ми маленькі речі. Що таке маленьке в нашому житті? В чому я маю бути вірити? Це те, що ти не помічаєш зачасту. Це те, що ти можеш не помічати. Ви знаєте, я в своєму житті, це наступна історія, я в своєму житті дещо не помічав. От я собі ріс, я начебто був таким здоровим, все було добре. І я не помітив, як в 20, скільки це мені було? 27, здається. Зараз мені 32. І от я не помічав свого здоров'я. Ви знаєте, всі казали, особливо старші. Я завжди не розумію, ну чого старші люди бажають здоров'я? Думаю, ну за що ви бажаєте? Це так скучно. Побажайте щось цікаве, здоров'я та здоров'я. І ви знаєте, коли мені стало виповнилося 27 років, от, я цю історію вже трошки розповідав, я поїхав в літній табір служити. От, служити там, ну, скажімо, допомагати директору, організовувати все, такі, начебто, багато сил. Ви знаєте, я приїхав в той табір, за день буквально до виїзду в той табір, за день. Я ще тоді вночі можна було щось поїхати в АТБ купити там і так далі. Я сижу так, знаєте, пізно вночі, і ще думаю, ой, щось хочеться їсти мені. Так хочеться їсти. Пішов в холодильник, подивився, нічого нема. Все закінчилось, бо ми якраз планували, що ми їдемо от в табір, треба було всі продукти там поз'їдати. Нічого немає. Я такий згадую, що казали ж, ну не їж на ніч, ну не їж вночі. Хтось там казав мені, не їж. Знаєте, я от така, знаєте, маленька думка прийшла, я її зразу так, як комара, хлоп, прихлопнув. Зате, знаєте, що я зробив? Я одягнувся, взяв ключі, сів в машину, поїхав в АТБ, десь година ночі була. І приїхав, і взяв, я підійшов, як зараз пам'ятаю, я знайшов в холодильнику, там були такі мідії, дві банки мідій. І думаю, зараз я прийду додому і наїмся з хлібом. Прийшов, я навіть хліб не взяв, я просто утоптав дві банки цих мідій. Мені було так смачно, так добре, думаю, ох, як хорошо я наївся. Слухайте, приїжджаю я в табір, буквально наступний день. А в мене вже були проблеми з шлунком. Мені вже було, скажімо, часто погано. Але я думав, та нічого страшного, мідії полічать, може, мідії допоможуть, все буде добре. Головне, щоб на... Яка різниця, що там болить? Головне, щоб на душі було хорошо, правильно? Ну, болить трошечки, а на душі було добре, наївся мідій. Слухайте, приїжджаю в табір, в перший же день я розумію, що щось не так, бо в мене починається така слабкість, я нічого їсти не хочу. Другий день... починає боліти живіт так сильно, як начебто ніколи, начебто хтось мені ножа встромив, ну, таке відчуття мені не встромляло, але начебто хтось встромив, і він там залишився, я нічого не можу з цим зробити. Послухайте, я зліг, я приїхав допомагати в табір, весь табір пролежав в ліжку. І я, ви знаєте, мені було так погано, я нічого не міг, я ослаб, і я єдине, що я задавав Богу питання, чого так сталося? І ви знаєте, і Бог мені відповів, він сказав, Славик, а ти хочеш взагалі служити? Ти хочеш, ну, ладно, там жити, там, ти хочеш служити, ти хочеш щось робити? Хочу. Тоді ти маєш пам'ятати, що служиш ти не тільки духом, в тебе ще є тіло. Ти знав, що я тобі дав тіло і здоров'я. І за тілом і здоров'ям треба доглядати.
Для чого? Для того, щоб ти міг служити. Ви знаєте, це таке просте, начебто, відкриття. Для мене воно було таким великим. Як зараз пам'ятаю, я такий радісний. Мені було так погано, але я такий радісний вийшов от із кімнати і зрозумів, що в мене почнеться нова ера. Я буду доглядати за своїм здоров'ям. Ви знаєте, я так надихнувся цими відкриттями. От все. Як тільки я приїхав додому, слухайте, як мені хотілося знову в ТАТБ поїхати. Мені вже краще трошечки стало. Як мені хотілося поїхати в ТАТБ. Але я стримався. І як результат, Господь дав мені такі сили, що спустя зараз вже виходить, то мені було 27, зараз 32, 5 років, я не просто зараз себе гарно почуваю, брати та сестри. Я почуваю себе краще, ніж почував в 20 років, хоча мені 30 років. І ви знаєте, я хочу сказати, а чому ми можемо повчитися у цих двох слуг? Якими вони були? Ви знаєте, тут в Слові Божому написано, що ті два слуги, які отримали за маленьке, велике, вони були добрі і вірні. А той поганий слуга, знаєте, який він був? Лінивий і злий. Як нам бути вірними в маленькому, брати та сестри? Знаєте як? По-перше, треба бороти свою лінь. А по-друге, і це, чесно кажучи, одне із найголовніших, це бороти злість. Знаєте, в чому проявилася злість слуги у цього, якого пан, він сказав, що ти злий. Знаєте, в чому злість проявилася? Що він перед тим, як пан оце йому відповів, він йому сказав своєму панові, що ти ж сієш, ти ж неш, де не сіяв, ти збираєш, де не розсипав. Ви знаєте, його злість була в намірах. У нього було негативне сприйняття всього. Послухай, брате, сестра, якщо ти хочеш бути вірний у маленькому, ти маєш помітити це маленьке. Тільки добра людина, натхненна, та, яка хоче чогось, вона помітить це. Якщо ти ропщеш, якщо в тебе всередині вирощується злість, якщо ти недовольний постійно всім, ти не зможеш бути вірним у маленькому, бо тобі не захочеться бути вірними у цьому. Якщо ти готовий сьогодні надихнутися тим, що у тебе є, взяти перед Богом, сказати, Господь, адже ти мені це дав. Ви знаєте, я раніше дещо не помічав, воно для мене було таким маленьким, я його дуже не помічав взагалі. Я не помічав того, як мені прекрасно було з моїми бабусями і дідусями. Я пам'ятаю, завжди, я цього взагалі не помічав, але дід мене везде брав, ми там на рибалку з ним поїдемо, ми там туди, ми там сюди. Ми з ним були такі друзі. Я не помічав цієї дружби, вона була така маленька для мене. Я взагалі не був вірний цій дружбі. Я собі, та поїхали, так поїхали. Але зараз, наприклад, коли я став дорослий, я зрозумів, що це маленьке, воно було дуже великому в моєму житті. Дуже часто ті моменти нашого життя, які нам здаються маленькими, вони насправді дуже великі. І для того, щоб воно принесло результат нам, брати та сестри, ми маємо робити і маємо налаштовувати себе, налаштовувати свій дух на добре. А знаєте, що таке по-християнськи налаштовувати себе на добре? Це вірити. Вірити і надіятися. Брати та сестри, віра і надія – це і є позитивне мислення. Немає більше позитивного мислення, ніж вірити і надіятися. Послухай, тобі, якщо ти хочеш щось отримати, якщо ти хочеш за свою вірність отримати, а ми всі хочемо по-хорошому отримати щось, ми маємо сьогодні вже побачити у вірі, у надії це в майбутньому. І бути добрими, і бути вірними в тому, щоб не бути лінивими. Добре. І ви знаєте, нагорода за вірність у малому, вона завжди велика. Послухай, нагорода за вірність у маленькому завжди буде велика. Якщо в тебе є щось маленьке, окрім того, що воно принесе плід, нагорода, Слово Боже каже, буде велика. Добре, переходимо трошки далі. Друге – це вірність у великому. Я хотів би прочитати Слово Боже про царя Давида, про те, як Господь помазував його на царство. Ви знаєте, коли це відбулося? Коли відбулося помазання Давида на царство? Ще задовго до того, як він
дійсно став царем. Я хотів би прочитати, як це відбувалося. Це написано в книзі Самуїла, 1 Самуїла, 16 розділ, з 12 по 13 вірш. З 12 по 13 вірш. Тут написано, він послав і привели його. Це був рум'яний, вродливий на вигляд, з гарними очима юнак. Це про Давида, про царя Давида. І Господь промовив, встань і помаж його, бо це він. Тоді Самуїл взяв ріг з єлеєм і помазав його поміж його братами. Господній дух зійшов на Давида і з того дня й надалі прибував на ньому, а Самуїл повернувся у Раму. Ви знаєте, що таке велике в нашому житті? Якщо маленьке, це ті речі, які ми зазвичай не помічаємо, хоча вони можуть бути великими. Те, що Господь нам міг дати як господар, це наше здоров'я, життя, це якісь речі, які ми перестали помічати в нашому житті, наш розум. Але коли ми перестаємо бути вірними у цьому, ми можемо навіть це втратити. То велике – це те, що щось велике в нашому житті, якесь випробування велике. Можливо, це якась, ну, як у Давида була важлива велика посада, це мрія всього життя, це якась велика спокуса. Це щось, що більше за нас. Вірність у великому – це вірність у чомусь, що більше за нас. Ви знаєте, цар Давид, він дійсно був вірний, постійно вірний у тому, що було більше за нього. Згадайте, да, як він здолав Голіафа. Всі знають про те, що Давид здолав Голіафа. Не всі знають, хто такий Давид, не всі знають, хто такий Голіаф. Но історію про те, що Давид здолав Голіафа, знають всі. Знаєте, Голіаф був більший за Давида. Але він був вірний Богу, і він здолав Голіафа. Послухайте, обставини, які були далі після цієї історії, ви знаєте, я читаю, коли цю історію, він був рум'яний, вродливий на вигляд, от про Давида. Він ще не знав, скільки він всього пройде до того, як він стане царем. Скільки випробувань, скільки всього, що буде більшим за нього, буде перед тим, як він отримує свою нагороду. І ви знаєте, для того, щоби залишитися вірним у тривалій спокусі, або у великому випробуванні, або у чомусь, що більше за нас, тут написано, що в цьому слові, в Самуїла, в 13-му вірші написано, Господній дух зійшов на Давида і з того дня й надалі перебував на ньому. Брати та сестри, для того, щоб пройти велике, нам треба шукати Духа Господнього і не втратити його. Послухайте, в мене є такий друг, я не знаю, чи я про нього розповідав, ми з ним вчилися в одному групі в садочку, потім в одному класі, потім в одному університеті. І до сих пір спілкуємося. Ми буквально з ним пересіклися декілька тижнів тому, і він мені розповідав історію. Можливо, я її трошечки розповідав, але я хотів би ще раз її розказати. Він мені розказав історію, от я в нього задав питання одне. Він мені влітку написав. Послухайте, це не віруюча людина, він декілька разів був в нашій церкві, але він мені влітку написав. І він каже, такі, ну, для мене в той момент це були такі важкі слова. Він написав, якщо я раніше піду, заспівай цю пісню у мене на похоронах. І він мені скидає пісню, яку ми тут співаємо, от, християнську пісню. Я так здивувався, але я не зміг з ним зв'язатися, бо він був на самому передку, і там зв'язок був дуже з ним поганий. І пройшов час, і я у цьому зустрілися, я в нього питаю, Максим, скажи, будь ласка, а що було в той момент? Він каже, ти знаєш, в той момент я повірив в Бога. Він завжди був таким скептичним, але каже, в той момент мені було так важко, і все, що відбувалося от навколо, ще він з самого початку війни на фронті. Каже, були різні часи, але той був час, який був більший за мене. То було випробування більшим за мене. І мені було дуже важко. І він каже, ти знаєш, і в мене, а він командир от, взводу, він каже, у мене в взводі є медик. І він медик цей, баптист, християнин. І каже, що і моменти, коли мені було найважче,
він приходив до мене, і ми разом там молилися, каже, і слухали цю пісню. У нас була тільки вона одна, ми не могли нічого скачати більше. У нас була тільки одна ця пісня. І каже, і я її послухав сотні разів, я її вже наїзусь знаю. Каже, я слухав, слухав, і мені ставало легше, і ми далі збиралися, йшли, і так далі. Ви знаєте, коли тобі важко, коли щось більше за тебе, брат і сестра, я хочу тобі нагадати, що все, що більше за тебе, воно не більше за Бога. Все, що більше за тебе в твоєму житті, не більше за Бога. І ви бачите, як Максим мій, казалось би, невіруючий, да, однокласник, він приходив до Бога, і приходячи до Бога, знаходячи Бога, він долав те, що було більшим за нього. Що в твоєму житті є, що більше за тебе? Послухайте, коли почалася війна, ви знаєте, оце вже трошки, яка нагорода, це вже висновок з цього пункту, яку нагороду ми можемо отримати за вірність у великому? До речі, цар Давид, да, тут написано такі слова, що і Дух Господній зійшов на Давида, з того дня і надалі перебував на ньому. І ми це знаємо, коли ми читаємо Слово Боже, написано, що він коли грав на інструментах, то Дух Божий сходив на інших людей. Але ви пам'ятаєте історію, коли Давид згрішив? Як не втратити це? Послухайте, він осуетився і згрішив. Духа Господнього можна втратити, якщо не пильнувати, якщо не шукати, якщо не бути вірним, якщо не приходити, не сповнюватися ними, можна втратити. Ви знаєте, на початку війни, що нам може дати ця вірність? На початку війни, коли почалася війна, ви знаєте, буквально перед війною в мене такі були розмови. Я з людьми говорив там, з одним говорив, казав йому, що не буде війни, по-перше, там наставляв, кажу, да не буде, я міжнародне право закінчу, магістр, та я все знаю, міжнародну політику, ось все, тобі конвенція така, конвенція сяка, ніхто не порушить міжнародне право, ти що, смієшся, от купляй квартиру, роби, що хочеш, там живи, все буде добре, не буде війни. Це була перша така розмова. Друга була розмова, я казав, ти знаєш, що б не відбулося, от треба все за Бога віддати, треба вірити у Бога в найскладніших ситуаціях, треба залишатися, І тут війна почалася. І ви знаєте, перші 3 дні така прострація, дуже важко усвідомити. Спочатку я намагався усвідомити перше, да, що міжнародне право не працює. 3 дня от понадобилося як мінімум, щоб обробити цю інформацію. Але я собі сказав, в той момент це в мені навіть, скажімо так, Бог проговорив, що я маю залишитися тут. І ви знаєте, я ще не знав, що я буду робити, але я точно знав, що я залишуся. От я сказав дружині, давай я тебе кудись відвезу. Каже, ні, я теж з тобою залишуся. От, бо куди ж там, у нас 2 кота вдома, куди ж ми там подінемо, понімаєте, вони ж важливіші за все, от, за життя, за все. От, і ви знаєте, я залишився, і мені було, це було важче за мене. Я пам'ятаю, знаєте, як нам сказали сусіди, там з всього дому нашого залишилися ще 2 пари сусідів. Вони були такі старенькі вже. Одну я потім вивіз, і залишилася ще одненька. І сусідка прийшла і каже, завізь вікна. Бо якщо там росіяни будуть приїжджати, вони вже були дуже поряд, то треба, ну, коротше, режим темряви соблюдати, всі моменти, вони там б'ють безпілотників. Я пам'ятаю, ми завісили вікна, і в наших полях постійно, кожну хвилину, і ті, хто були в Петрівському, вони це пам'ятають, постійно била артилерія там в напрямок Гостомель, Буча і так далі, захищаючи нас. Послухайте, постійно. Я спочатку думав, де це неможливо спати. І через декілька тижнів хропів під цей із котами разом із усіма, взагалі не помічаючи цього. Мене навіть плінтуса повідкліювалися від потолка, від цих вибухів. І ви знаєте, на початку це все було так важко сприйняти, особливо, коли я їду в церкву, напроти мене їде товпа автомобілів безкінечно в напрямку виїзд. А я їду один, там одна машина їде в церкву, скажімо так. Мені було це важко усвідомити. Я думав, що мені робити, але я всередині відчував, що я маю залишитися. І ви знаєте, коли я, це було більше за мене, але я залишився в
в той момент. І я пам'ятаю, як багато добрих справ ми зробили. Послухайте, до цих пір є люди, які там дякують, що саме в той момент ми були поряд. Ми розвозили там ліки, ми допомагали, ми були поряд, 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 поряд. Ви знаєте, якщо ти залишишся, брате, сестра, якщо ти залишишся вірним під час великих випробувань, великих спокус, знаєш, що ти можеш отримати? Ти отримаєш своє призначення. Ти прийдеш в своє призначення. Ти будеш на своєму місці. Ти будеш відчувати себе на своєму місці. Послухайте, цар Давид, ми прочитали на початку, на самому, він пройшов великий шлях, але він залишився вірним. Він пройшов великий шлях. І тільки потім він прийшов в своє призвання. Але на всьому шляху він уже себе поводив, як той, хто є царем. Він вже себе вірив, він вже почував. Тому, брати та сестри, я хочу сказати, що неважливо, яке ти сьогодні велике випробування проходиш, запам'ятай, що ти, якщо ти залишишся вірним, ти отримаєш свою нагороду, і ти прийдеш на своє місце. Просто місце, куди ти йдеш, твоє найкраще місце, воно знаходиться через важкі дороги. Але обов'язково ти прийдеш. А якщо ти будеш зворачувати з цієї дороги, ти можеш дуже сильно далеко заблукати. Тому якщо ти хочеш прийти на своє місце, отримати результат цієї віри, тобі ти маєш бути вірним. І останнє, що я хотів би запросити музиканта, от, і ми зараз будемо вже з вами молитися. Останній пункт – це вірність у всьому, брати та сестри. І це найважче, найскладніша штука, але я хотів би сьогодні на основі неї мати з вами глибоку молитву. От, я хотів би прочитати Йова, перший розділ, 21 вірш. Йова, перший розділ, 21 вірш. І там написані такі слова. От, після чого сказав, нагім я вийшов з материнського лона, нагім туди повернусь. І найголовніше, це таке речення, яке я хотів би виділити. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним. Знаєте, брати та сестри, я так помічаю, що нам дуже приємно і легко отримувати від Бога. Знаєте, давайте уявимо, Бог наш господар, Він наш Бог, Він наш батько. Отримувати від Бога. Ну, хто недовольний отримувати щось від Бога? Звісно. Як тільки ми щось отримаємо від Бога, ми кажемо, слав Господь, алілуя, Бог благ. Но, коли нам щось треба віддати, куди дівається наша вірність? Чому тоді ми забуваємо про те, що Бог, хто такий Бог? Знаєте, в цьому слові написано, що Господь дав, Господь забрав. Знаєте, що перше мені каже це слово? Про те, що кожен з нас має зрозуміти, що в нашому житті наше, а що Боже. Що в твоєму житті твоє, а що в твоєму житті Боже. Ти знаєш, якщо в твоєму житті Божим буде все, все це не просто три букви, а глибокі слова «все». Якщо ти урозумієш це, ти зможеш Богові віддати Його. А якщо це буде твоє, тобі буде важко. Ви знаєте, від Бога треба вміти не тільки приймати. Бо приймати ми можемо від всіх хороше. Треба вміти віддавати Богові. Мало того, що я вам скажу, віддавати Богові хороше, ой, погане. Бо, звісно, погане ми, знаєте, ми хочемо брати від Бога хороше, а погане забирай. А віддавати хороше. Знаєте, зараз у нас буде з вами молитва.
за те, щоб віддати Господу, віддати Богові все. Ви знаєте, я вже розповідав цю історію, але не можу просто, не можу перестати чомусь їй розповідати про свою бабусю. Як вам пояснити? Так важко, да, зі сцени до вас донести оту щиру любов, яка була між мною і моєю покійною бабусею. Ви знаєте, наскільки я її любив. І коли бабуся померла, а вона померла від хвороби, я, напевно, як багато людей інших, я задавав це питання Богу. Чому вона? Послухайте, я не так багато знаю в цьому світі і не так багато в людях розбираюсь, але вона була еталоном людей. Взагалі, ну, це така добра була людина, щира, щоб хоч раз я щось погане чув. Та вона стала вірою, вона стала справжньою християнкою ще до того, як покаялась. Я навіть, коли вона виходила покаятися, я собі завжди думав, я пам'ятаю той день, я думав, ну за що ти будеш каятися? От дідусь виходить, я знаю за що. А от бабусю, ну за що тобі каятися? Це так, мені здавалося чисто для галочки, щоб вже нарешті мені стало зрозуміло, що вона добра от християнка. Знаєте, ну така добра людина. І вона перша із моїх бабусів, дідусів, хто пішов. Мені було важко, слухайте, я постійно про це думав. Мені це розривало серце. Я казав, Бог, ну за що? Ну чому вона захворіла? Ну чому так? А потім я знайшов це слово, Господь дав, Господь забрав. І ще більше так розлютився. Бо я не хотів віддавати бабусю. Але я зрозумів, що віддати я маю не бабусю, брати та сестри. Я маю всередині себе віддати всередині себе те, до чого я найбільше прив'язався. В той момент, знаєте, що це було? Що все добре з моєю бабусею, воно було у минулому. І я це втратив. Я не міг це віддати. Я не міг віддати всі ті спогади. Я не міг віддати все те добре, що було. І ви знаєте, коли я прийшов до Бога, Господь дещо мені дав. Коли я все ж таки вирішив віддати, знаєте, як вирішив я віддати? Я усвідомив і ще раз переконався у вірі, у вічне життя. Я усвідомив, що мої найкращі моменти з моєю бабусею, вони не були у минулому, а вони мене чекають у майбутньому, коли я зустрінуся з нею в небесах. Послухай, можливо, тебе ображали. Можливо, в тебе щось забирали. Можливо, в твоєму житті ставалися такі речі, які ти не можеш відпустити. Хтось затронув гордість, або хтось затронув твоє я, або ще купу-купу інших речей. Я сьогодні пропоную тобі віддати це Богові. Віддати, якщо треба, свою гордість. Себе самого. Чи ти готовий? Послухай, якщо ти готовий віддати Богові все, знаєш, що ти взамін отримаєш? Свободу. Ти отримаєш свободу. Послухайте, в свободі є така сила. В свободі сила йти далі. Тільки в свободі ти можеш рухатися, бо інакше ти стоїш в кайданах. Тільки в свободі в тебе з'являється справжній зір, ти починаєш бачити, помічати речі, яких ти раніше не помічав. Чи готовий ти сьогодні віддати Богу, сказати, Господь, я дякую тобі за все, що ти даєш, але я тобі хочу сьогодні, я довіряю тобі настільки, що я тобі готовий віддати сьогодні самого себе. Віддай Богові те, за що ти зачепився. І ти побачиш, як ти станеш вільним. Давайте ми зараз встанемо.
Давайте ми сьогодні зараз помолимося от в цій молитві і зрозуміємо, що в нашому є житті таке, що ще наше, за що ми так чіпляємося, що нам так важко віддати, а воно, можливо, робить нам боляче, а воно, можливо, забирає з нас сили. Давайте ми зараз помолимося Богу. Давайте ми сьогодні в цій молитві ми проголошимо слова: Господь, Ти дав, Ти взяв. Мало того, після цих слів Він сказав, що да буде ім'я Господнє благословене. Давайте ми сьогодні благословимо Бога. Ми віддамо Йому те, що нам належить. І ви побачите, брати та сестри, кожен з нас побачить, яку справжню свободу Він для нас приготував. Давайте помолимось. Дорогий Господь, я прошу Тебе, Святий Дух, наповни зараз цей зал собою. Дух Святий, я прошу, Ти бачиш, Господь, як є багато речей, за які ми чіпляємося у цьому світі. Ти бачиш, Господь, як багато є речей, які не дають нам свободи, не дають нам слідувати вільно за Тобою, Господь. Ти бачиш багато речей, за які ми чіпляємося, хоча вони роблять нам боляче. Господь, ми хочемо сьогодні віддати все Тобі. Ми хочемо посвятити все Тобі, Господь. І хороше, і погане, Господь. Все, що є у нас. Я прошу, дорогий Господь, в Твоєму слові написано, що Ти дав, Ти забрав. Ти, Господь, дав нам все, що є у нас. Ми дякуємо Тобі за все, що у нас є. Ти дав нам ці таланти, Господь. Ти дав нам наш шлях, хоча він буває важкий, але Ти дав нам шлях, бо Ти знав, що під це з чого шляху, Господь, ми станемо сильними. Ти, Господь, дав нам так багато всього. І тепер, Господь, прийшла і наша черга. Ми хочемо Тобі віддати наше життя. Ми хочемо Тобі віддати нашу гордість, нашу душу. Ми хочемо віддати Тобі нашу пам'ять. Я прошу, Господь, візьми це, Господь. Це найцінніше, що є у нас. Візьми це, Господь. Я прошу, візьми це і зроби нас вільними, Господь. Я знаю, Бог, що Ти ніколи нічого не забираєш просто так, щоб нічого не віддати взамін. Я знаю, Господь, що коли Ти щось забираєш, це буває тільки тоді, Господь, щоб на місце того дати щось краще. Коли Ти забираєш минуле, Господь, Ти даєш майбутнє. Коли Ти забираєш біль, Господь, Ти даєш силу. Коли Ти забираєш, Господь, страхи, Ти даєш впевненість. Коли Ти забираєш те, за що ми так чіпляємося, Господь, ми отримаємо свободу. Я прошу, Боже, мій Дух Святий, дай сьогодні нам свободу. Наповни нас сьогодні свободою Твоєю, Господь. Я прошу, дорогий Бог, нам треба ця свобода, Господь. Нам треба Ти. Я дякую Тобі, Святий Дух. Я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Давайте прославимо нашого Бога. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.